це симпатяга, тому зазирає. Йо-май-йо, це грибаки. Друзі, оце капець, це дубовики. Дивіться, який один. Бачите? Це взагалі клас. Мо молоденький, другий. А це фіня. Дивіться, хто там мусі сховав. Це капець, дивіться, капець, оце грибисько. Це чудо природи. Капут. Мама мія. Ух, це здоров'я. Бомба. Це джекпот. Що джекпот, то джекпот. Капець, від такого гриба, блін. Капець, емоції зашкалюють. Друзі, не знаю, що балакати. Всім привіт, добрий ранок, годинник у нас 5:30, ось ми вже йдемо, вирушаємо на грибочки. Погода сьогодні обіцяє бути довгенько дощовою, передаю дощ, але нічого, це нас не спиняє. Думаємо, що сьогодні маємо збирати гарні, класні грибочки. Ну що, погнали за ними. Дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Думаю, ми ще сьогодні накосимо чудові класні гриби. Погнали. Такий, друзі, бомбезний чудовий ранок. Після дощу. Вчора від обіду. Від обіду до пізної ночі. Не знаю, десь до півдругої, третої ночі падав дощ. Ліси парують, бачите як. Йде відпар. Це великий плюс. Значить, будуть білі гриби рости. Значить, не ще будуть рости і рости. На дворі прохолодно стало. Запахло осінню, схолодало, капець. Вчора було дуже тепло, сьогодні похолодало. Нічого, йдемо на розвідочку. І за білими грибочками. Думаю, ми ще назбираємо сьогодні. Так що, йдемо по такій чудовій дорозі. Далеко зараз заходимо в ліс, цей молоденький. І так погнали колом по тих лісах, потім туди в той ліс і так далі, далі, далі. І так ми вийдемо аж під самі Дністря. Ну що, добре. Дивіться, не пропускайте. Погнали. Думаю, що ми ще нині щось накосимо. Так, друзі. Сподобався мені вислів одного. Тут мешканці села. Родин села, він це говорив, де ми проживаємо. А проживаємо, друзі, він це казав, в Малих Карпатах. А чому в Малих Карпатах? Я вам зараз покажу. Тому що у нас, ми живемо близько біля Дністра, в районі 3 кілометрів. У нас такі відкриваються краєвиди, зараз вам покажу. Вон, дивіться, які в нас краєвиди. Сюди маленькі гори. Село собі знаходиться в ямі. Бачите? Зараз село трохи в тумані, погано видно, бо то лише 6 година доходить. Отак кругу гори. Ми так і стоїмо зараз на горбі. Ось зараз ми туди йдемо в ліс. Ось така інформація комусь цікава. Добре. Так, тут у нас є чудовий класний грибочок. Такий гарний, молодесенький. Ух, який гарний. Такий гарний, біля листочки собі так притулився під листками. І чекає, такий твердесенький. Гарний, молоденький грибочок. Є перший попався. Супер, біля нього маленький.
А маленький вже за нею. Капець. Певно, гриби вже будуть відходити. Супер. Супер. Перший є. Так, попався нам такий завернений аж від спеки грибочок. Ходи до нас. Довго ніжка у нього вже такі зі старості. Бачите, які? Що я казав, що в цьому ліску вони великі не ростуть. Такий молоденький, він вже поставив. Але ще чистий. Ще можна взяти, беремо його. Так, попався нам ням-няшний гриб. Польський в нас називають або яєшник. У нас в селі називають його яєшник. Дуже смачненький гриб. Такий жовтесенький. Є. Ой, який у нас красунчик попався. Такий гарний, молодесенький. Ходи сюди, дружочок. Дивіться, який. Ух. Такий красний. Дубовий з чорною шапочкою. Такий козачок. Така гарна молоденька сироїшка. Такий молодесенький, такий екземпляр. Дивіться, як класно. Така молоденька-молоденька. Класна сироїжечка, білесенька. Чистосенькі вони зараз. Чороків немає у них. А де? Дивіться, що там. Опа. А де хто тут наше є? Перевернувся. Або хтось копнув. Скоріше всього, що упав, напевно. Дивіться, класний. Класний грибочок. Замітив сироїжку. Біля неї рядом гриб валяється. Супер, це знахідка. Тицька парочка класна. Як вони пасують. Як молодий і молода. Яка класна парочка. Погнали. Так, друзі. Такі тут хащі. І це хащик. Там, о, дивіться. На горбику, бачите його? Там отакий красень росте. Кон нарізали, навалили, навалили. Нема де стати кроку. Тут було сильне грибне місце. Але засипали його. Але все одно один ще є. Ще один тут кавиліс. Дивіться, який чудовий. Ох, який чудовий, величезний. Грибисько. Так, друже, ходи до нас. Дам тебе виливати легонько. Ох. Ох, який, дивіться, який гарний, класний грибака. Чудовий, зачотний гриб. Є. Так, зараз подивимося, тут може десь є. Клас. Так, друзі, ось він. Такий класний красавчик. Сховався собі під ожинами. Така гілочка з ожинами, бачите? Десь. Можна ще з'їсти ожину. Ням-ням. Мука, так. А під ожину такий грибик. Класний, біленький, молоденький. Бомбезний грибечик. Бомба. Так, зачотний. Привіт, друже. Ти чекав на мене тут? Чекав, правда? Так, на це місце прийшов перший раз цього року. А він є. Такий класний молодий грибочок. Перший раз сюди прийшов і зразу є. Більше нема, один. Один виріс нема більше. То добре, довго не йшов на це місце. Зачотно, є. Так, і знову у нас такий чувачок. Класний молоденький грибик. А то він тут і не сам. Їх тут два. За ним ще один сісковував. А тут такі двойняшки. О, тут двойняшки два. Такі два, дивіться, які. Так прикольно виросли. Так, що дива природи, то дива. При всяких екземпляри попадає. Так, збоку ще один молоденький є. Такий малюк. Такий малячок. Що? Є три. А не то ще є один. О. Ще такі є, теж двойняшки.
Такі молоденькі грибочки попалися. Добре, дивимося далі. Так, друзі, знову нам попадаються такі два шикарні гриби. Опа. Один такий класний. Двоє там такі поїджені. Ми його вже, напевно, і брати не будемо. Хай це лишає. Візьмемо цього класного молодого. Такого гарнюю. Це класний зачотний. А це й подивимося, що він каже. Він вже такий, я знаю. Та ніби ще чистий. А ні, вже червивий. Ми його посіємо. Ай, все виросте. Баню. Старі брати не люблять. Такі молоденькі, о, супер. Це риби, готово. Ай, на насіння, хай ростуть. Так, попався нам знову грибочок. Такий собі на горбику, файно. На такі відкриті площі. Відський гарний. Вообще шикарний гриб. О, який красунчик. Суперовий. От, збоку ще один є. Збоку є ще один. Зразу не замітив його. О, який. Є ще один красунчик. Такий завернено в ніжку. Симпатичний. А там ще один є. От, і є ще третій. Такий молодесенький. Молодесенький третій. Такий чудовий. Супер. Три за раз. О, таких три. Зараз, друзі, вам покажу, що означає, коли ти сі запізнив. Що тобі було, впадло сюди прийти пару раз. І мене тягнуло. Тих два рази я був тут недалеко. Але все не хотів йти. А тут дивіться, що. Тільки повростали. Капець. І один величезний, другий. Ось це третій. Тому четвертий. Реально зогнили. То, що запізнився, то запізнився. Навіть не буду їх чіпати. Хай вже собі тут догнивають. Я був 3 дні тому тут недавно, тому вверху ходив. Пульнув сюди зійти в долину. Ну, нема. Не встиг. Не чекали, чекали на мене. І тут так зогнили. Ладно, йдемо далі. Так, зайшов я лише з того провала, тільки що зайшов цю посадку. Лише не заходжу, тут зразу такий. Опа, один. За ним там другий. А тут, походу, ще йду і третій. Дивіться, який. Я не знаю, коли звідси витягати. Такий тут заїзд, щоб ще турма. Мушу це рушати. Людський. Це капець. Не знаю, як його зіцвірвати. Мушу це все розривати. Мушу виходу нема. Ось такий. Сплюснувся, фіг знає, що з ним є. Ось таке. Це все на місце. Такої вони ростуть. Странної тутка. Не знаю. Зараз ми його, може, якось відчистимо. Нормальний гриб, але він такий є. Так, це їх сюди. Вон такий класний. Так. Ще один є. У нас є ще один. Опа, знову один чудовий. Ось такий. Такий грибасько. Чудесний. Класний початок в
цій посадочці. Аж він зайшов, зразу три гриба. Таких мощних. Капець. Ну, вчора тут з татом були, накосили. І сьогодні прийшов, і знову вони тут є. Попустили трохи. Добре, дивимося, ще не йдемо, може. Так, попадається нас здоровий червоняка. Такий червоний, здоровий котов. Дивіться, який громадний. Блін. Опа. Все гармонія. Козарійську надкидовий ножці. Ножка покручена, так без крут зробив. Так би йому хтось крутив. Ось там ще бачу одного козара. Ще один червоняк класний. Опа, ну це клас. Початок, я лише зайшов сюди. Три гриба, вже два козарі червоних. Дивіться, який класний. Великий ух. Це як намальований. Але класний. Ух, це червоняки, люблю ці козарки. Які довгі ноги мають. І класні шапки червоні, тверді-тверді. Класні гриби. Класні зачотні, дивіться, які. Бомба. Так. З орішками все засіяне, і знову нас попадають три червоних козарика. Ось один чудовенький, класний, молодесенький червоняк. За ним йде другий такий. Такий сортовіл, молодесенький, гарні. І третій біля нього. Опа. А, ще бачу, знову четвертого. Четвертого, п'ятого. Оце круто. Я ще ті три не почистив. Опа, знову, кажу, три, два, четвертий, так, там я його бачу, там п'ятий, капець, повізли козарики вже червоні, повним ходом, що вчора було, як його вірвати, все, повна рука, третій чистити, капець, я ще тих два не почистив, ну, вчора тут з татом було, збирали гриби, козариків не виділи. Було два попали молоденькі таких. Вони вже такі великі. Та купа. Та купе до козариків. Супер. Так, почистимо, підемо, блин, ще. Куди сюди позаглядаю. Так, оп'ять наш червоняк. Класний. Класний козарик. Ох, такий, дійський, класний. Опа. О, такий великий. На довгих ніжка суперовий. Так, зачотний. Беремо. Ну, а сироїшки полізли, то взагалі капець. Просто слів нема. Просто аурал таких молодих, дивіться. Одна за одну. Де не підеш сюди, сироїшки. Такі класні, молоді. Бомбезні. Ну, ще дивіться. Їх тут можна косити міхами, напевно. Я щось не пам'ятаю, не пам'ятаю. Тут такі сироїшки були, всі посадці. Ну, прямо одна на одній. Такі молоді, чудові. Зараз сумка лише не вилетить. Козарики. Все, що не хочеш. Любі гриби тут ростуть. І білі гриби попадають, класні. Ви вже бачили скільки. І червоні козарі. Ну це було тут постійно, але сироїжок ліс яких. Це капець. Просто ліс. Ліс стелений. Щось і блі. Кожен крок сюди щось росте. Кожен крок щось росте, дивіться, які сироїжки. Де не підеш, дивіться, всюди. Всюди по цілім лісі. Всюди гриби. Всякі гриби, які не хоч. Кому, які на який смак. Сьогодні збираю всі. І сироїжки, і козарі, і всю купу. Шкодатки не збирати, молоді, дивіться. Шапочку йду. Чистенький ще й до того. Дивіться, чистосенька. Капець. Не знаю. Після цих дощів тут капець твориться. Говори, що такого не пам'ятаю, бо ці посадці скільки було всього. Гриби попадали, козарі червоні попадали. Ну, аби такого сироїжок, гет. Всяких. Капець, добре. Ну, друзі, це я бачу грибаки. Це капець, дивіться, зараз збирати. Навіть не знаю, скільки я вже бачу. Три. Тут ще один, четвертий.
Дивіться, який класний. Опа. Один. Погнали далі. Це взагалі. Капець, а там ще три. Дивіться, ще три. Ціле коло грибів. Йо-моє, дивіться, оце попало. Дивіться, який чудовий. Капець. Или не, знову ще один. Ого. Оце попав вже на кінець. Дивіться, знову. Це знову який. Це вже. Капець, оце грибаки. Дивіться, п'ять, чотири. Тому п'ятий. П'ятий, дивіться, який чудовий. Капець. Це попав. Я вже думав, що нічого не буде, зберу сироїжки тут, дивіться, на тобі. Треба викидати з кошика, блін. Не знаю, скільки нам сумки стане, дивіться, ще три. Опа. Ось який. Один, другий, третій. Капець, це попало. На коло. Вон, знову. А ну, ходи сюди. Таким маленьким грабиком кірнести собі гриб. Капець. Це ми вчора з татом тут косили і знову є. Капець, дивіться, які. Ну цей вже старий, це напевно лишимо. Але чистий, блін. Але все одно його посіємо. Посів не будемо брати. Та так місця мало. Беремо ще молоденькі. Треба завжди ще покрутимося. Так, беремо сюди купи. Всі докупки. Зараз ми тут ще прокрутимося, ми ще тут знайдемо це точно. А вони що кажуть, що є молоденький. А ну ходить сюди на купу. Так, ще й молоденький росте. Але йому вже на панамбус. Сьогодні підгнив. Нема нічого з ним. Не будемо брати. І малий він згнив чогось. А він часто червивий. З червиві. Ну все. Ладно, добре. Дивіться, купка. Це на одному місці риби. Так, йдемо за кошиком, десь не знаю, де його дів. Я вже кошка не бачу, давай йдемо. І знову бачу класного. І знову там чувак стерчить. Який класний молодий. Білий гриб. Класний молодий білий гриб. Ходи сюди. Опа. Дивіться, який. Супер. Один за одним. Які чудові гриби. Та, це клас. Ця посадка радує, що радує. Ну дивись, сховали. Ви десь тут маєте бути, я знаю. Тут ж коронне місце, диви, тут є. Я можу тут. А є, є. Навіть не спів договорити. Є, вони сховали, там у два стерчить. Я так і думав, що вони тут будуть. Іцьки два красавих. О, і один. Ну, ножка та тоненька, довга. Ух, біленький, класний. Біля нього рядочком другий, ті самі. Братик його. Такі два зачотних, класних грибочка. Супер. Ну, гриби дають. Знову таки чудові червоняшка. Такі як намальовані. Попадаються нам червоняшки, дивіться, які класні. Ах, в них і мішки довгі. Такі симпатичні гриби. Супервої, так бачу ще одного молоденького. Йдемо зразу заберемо. О, то не один, то їх є три. Ще там ми бачу. Йдемо заберемо перше більшого. Ось такий красунчик. Ух, який. Їх тут два в купі. Ох, тут два в купі, дитські. Дитські красені. Чудова знахідка. Бомба. Ще там один є. Як козарики ті чудові полізли. Вчора ми тут були, якщо не було. Було, що їм попався два чи один. Знову. Один. Ох, дивіться, які красиві. Така четвірка. Так, друзі, тільки що йшов сюди недавно. Там десь був, підіймив двох грибів. Вернувся, а тут ще один. Збоку. Зразу не замітив. Дивіться, який класний бочонок. Який класний бочонок він залишив. Вон там моє ще найчисте, зараз покажу. О, який красавець. Ось який я лишив його.
не замітив зразу. Вон тут кавоя чисто, бачите? Тут кавоя камінчики зразу чисто. Тільки що двох був знайшов. Пішов тако колом обійшов. Там знайшов козарики. Чотири, вернувся сюди знов. А він ще тут лишився третій. Зразу навіть не замітив. Такий класний грибочок. Ось що означає, треба уважно, дуже уважно ходити і дивитися. Не які то вони є, на кожній короті. Був тут, я і не бачив. Вернувся, ні. Так що ходіть, уважно дивіться під ноги. І будуть такі сюрпризи. Чудові класні грибаки. Такий сховався воздички. А ну ходи сюди. О, красавчик. І, ну, козарики, я там ще одні. Козарики погнали. Вчора їх тут взагалі не було. Знову є один. О, такі три молодесеньких. Здоровений був червий. Ну нічого, маємо таких три молоденьких. Добре, так місця мало. Беремо всі молоденькі тепер. Це тут вам зазирає. Опа. Це чувак. Хто тут зазирає? А я кажу, тут сиджу. От кий. Є? Є. Так, і знову у нас червоняшка попався. Молоденький червоняшка. Опа, ходи сюди. Такий червоний, класний козарик. О, такий сидить собі там під дубочком. І собі сидить там під дубочком, красавчик. О, ходи сюди. О, який ти чудовий. Такий бочечка. Така бочечка, бочечка. Такий, ух, класний. Класний грибочок. Ух ти, який. Прямо на дорозі. Куди стежечка, він прямо на дорозі. Який чудовий, дійський здоровий. Ух. Оце козарочко. Опа. Дійський червоняк. Капець, такий біленький-біленький. Такий довгий-довгий ніжці. Вообще класний. Саперовий червоняк. На самій стежечці вірс. Зачотний беремо. Так, оце симпатяга там зазирає. Йо-май-йо, це грибаки. Друзі, оце капець, це дубовики. Дивіться, який один. Бачите? Це взагалі клас. Мо молоденький, другий. А це фіня. Дивіться, хто там ось сховав. Це капець, дивіться, який. Капець, оце грибисько. Це чудо природи. Капут. Мама мія. Ух, це здоровий.
Бомба. Це джекпот. Що джекпот, то джекпот. Капець, від такого гриба, блін. Капець, емоції зашкалюють, визнати, не знаю, що балакати. Ну що, друже, ходи до нас. Ходи, ти такий гігант, блін. Капець. Оце дубовий справжній грибага. Дивіться. Він навіть не влазив в об'єктив. Капець, то він тут важен. Грам 300, напевно. А може і більше. Капець, це здоровега. Так, йдемо ще до того. Йдемо до того. Треба тут добре подивитися. Треба добре. Я тут кабуга там знову бачу. Капець, знову бачу риба. Ай, це лишаємо. Для цього знову там молоденький. Я тут, друзі, був. 3 дні назад ми тут з вами збирали класні молоді грибочки дубові. І дивіться, знову наросли такі чудові класні гриби. За 3 дні, дивіться, знову ще один. Капець. Один за одним. І знову тут наросли. 3 дні назад ми тут були. І вони знову тут кав'йосли. Такі красавчики. Міцькі ще один. Ух, які чудові. Обще клас. Оце бомба. Це гриби. Дивіться, знову ще один. Молодесенький. Опа. Ну як вам такі, а? Оце улов, правда? Що улов, то улов. Бомба за такими грибами, кажу, варто ходити цілий день. Цілий день варто ходити. Це емоції. Це капець. Лайк за такі гриби. Вони заслуговують. Так, знову бачу класно. Знову класний грибочок. Дивіться, гарний. Такий дубочок. Знову попався гарний. Ух, який суперовий. Класні грибочки ці. Такі з темними шапками. Ефектно дивляться, що дивляться. Так, друзі. Такі в нас чудові 2 дуба. Один коло одного. А посередині між ними в нас чорний, причорний грибочок. І класний дубовий. Ось собі тут помістився між 2 огромними дубами. Дивіться, який чудовий, гарний, молодий гриб. А, красавчик, правда? Що красавчик, то красавчик. Добре, дивимося далі. Так, друзі. І знову повторюємо дубль. Між 2 дубами. Але цей раз вже 2 гриба. 2 чудові грибика. Між такими 2 дубами. Йдемо всередину. І тут у нас один. Такий чудовий. Опа, аж сам повертається, ужичков. Такий виріс. А далі коло нього ще такий молодесенький. Опа. От такий класний. Такі 2 чудових молоденьких грибика. Оп. Є. Є, зловили знову. Так. Пішов тільки згори в долину. Сюдова. Обійшов туди. Там обіля цих 2 дубів, знайшов тільки що 2. Вам показав. А тут цього я не бачу. Обійшов назад, а він тут десь здоровений. Це що є гриби, то гриби. Я йшов тільки що такого попернего сюдово, пішов тудово. До цих дубів там 2 підняв, не бачу. Обійшов назад сюдово тако. Цим боком підійшов, а тут є знов красавчик. О, його трошки поїло. Нічого, ще нам лишився дитський класний. Чистонький, гарний. О, такі зачотні грибаки попадаються. Напевно, вже на відході, друзі. Ще максимум, може, день-два. І ця волна ще скінчить цих грибів. В цьому лісі точно вже їх не буде. Хіба десь не десь по одному. Хіба вже пізніше восени. Ладно, дивимося, ще може тут знайдемо щось. Ще... О, там у нас такі межі дубами. Собі так під ковчиком там. І ці якісь собі там осиджу. А тут собі сховався тако. Я попід дуби зазираю. А він собі під ковчиком. Так, це такий у нас. Який красень. Я тут попід дуби ходжу. Знаєш, десь тут має бути. А він собі заліз тут кого під корчик. І все, і зазирає збоку. Я там ходжу попід дуб. Думаю, де він є? Він є, чувак. Він трохи збоку всі сховав і все. Ну нічого, все одно ми його знайшли. Класний.
Ну що, друзі, на сьогодні буде. Якщо чесно, я вже трохи заходився сьогодні. Залазив трохи багато лісу, ходив трохи в розвідку по нових свіжих місцях. Зараз покажу вам, що назбирав. І на цьому будемо закінчувати. Ну добре, як завжди, вам всім щастя, здоров'я, любові, удачі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте по пару слів, кому не важко. Ну добре, до наступної зустрічі. Давайте, будьте всі щасливі, здорові. Давайте. Так, дивіться, що ми сьогодні накосили. А накосили ми такий повний кошик. Ну, тут майже самі сироїжки. Є тут пару таких копних грибів білих. Ще на споді є пару. І тут у нас цілла сумка далі таких класних, чудових грибочків, які нам попадали. Такі класні екземпляри, такі чорні, такі ух, бомбезні гриби. Такі його, такі великани, здорові, такі чудові, класні грибаги. І попадали нам червоні козалітки чудові сьогодні. Знайшли трохи пару штук, піших 10, напевно, не знаю, не рахував. Ну є, назбирали далі цілу сумку. Ось такі чудові гриби. Така у нас ціла сумочка, далі назбирана. От така, друзі, була у нас сьогодні грибалка. Тихе полювання, думаю, воно вдалося на 100%. Добре, будемо на цьому закінчувати. Давайте, до наступної зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.